вітання на телеканалі «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Про необхідність виділення коштів на добудову перинатального центру у Чернівцях, доріг, мостів, а також фінансування ЧНУ говорили на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Серед питань, які необхідно вирішувати на законодавчому рівні, це фінансування об'єкту, який внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Поки університет намагається власними силами зберігати цю пам'ятку. Проте у виші є 21 навчальний корпус, 9 гуртожитків, другорядні будівлі, на які йде чимало коштів. Тож колишня резиденція митрополитів Буковини та Далмації потребує окремого фінансування, переконаний ректор ЧНУ імені Юрія Федьковича Степан Мельничук. Чи може бюджет університету забезпечити збереження об'єктів всесвітньої спадщини? Я думаю, це всі розуміють. Чергові раз пропоную внести в державний бюджет окремим рядком фінансування об'єктів, що внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Серед стратегічних об'єктів краю – дороги, мости, зокрема у Путильському та Герцаївському районах. Без державного фінансування цю проблему не вирішити. Окрім цього, нагальною потребою є добудова пунктів пропуску на кордоні з Румунією. Адже в області 235 кілометрів державних рубежів з Європейським Союзом, а на Буковині діє лише один КПП – Порубне. З сусідньої сторони вже збудовано три пункти пропуску і треба добудувати з нашої сторони. Це десь на відстані 50 кілометрів один від другого ці пункти пропуску будуть. І туди треба ж знову збудувати під'їзні шляхи. Це навіть не тільки для Чернівецької області треба, це для всієї України. Ще одне болюче питання – добудова перинатального центру в Чернівецькій області, який починали створювати ще у 2012-му. Зокрема, представники краєвої влади просили підтримати членів комітету пропозицію другого траншу, аби завершити роботи і здати в експлуатацію медзаклад цьогоріч. Ми заслухали стан справ фінансового забезпечення соціально-економічного розвитку регіону, а також визначили основні напрямки, які бюджетний комітет буде ініціювати перед урядом, перед парламентом по підтримці тих важливих питань, які ми зараз обговорювали. Марина Буличева, Галина Комерзан, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Ми на межі виживання. Пенсіонери кажуть, розмір їхніх нарахувань вимірюється нервами та сльозами. Адже 1500 гривень умить розходяться на ліки та їжу. Дехто це розуміє, а тому йде працювати. Та більшість сподівається на допомогу від рідних. У пенсійному фонді звітують, на мінімальну пенсію живуть більше половини буковинців. На сьогодні пенсії за віком отримують близько 10 тисяч українців. Тоді ж, коли мінімальна зарплата зросла на 100%, то пенсії лише на 10. І зараз мінімальна пенсія становить близько 1300 гривень. Валентина Іванівна з того часу, як пішла на пенсію, бідкається. Її життя тільки погіршилось. Люди на грані виживання просто. Навіть от, якщо йду я по магазинам, я бачу, що практично пусто. Вот в гастрономах еще люди вокруг пищи, то, что необходимо, а так в магазины зайти, то уже такие вещи какие-то для быта, для жизни не покупаются. Жінка зізнається, грошей не вистачає, а тому свої немолоді роки вирішила піти на роботу. Та знайти її, коли тобі понад 60, практично нереально. Искала себе роботу по вдохновению, занималась керамикою. Художником по кераміці, ліпщиком. Зараз я вже відпочиваю повністю, не працюю. Тепер Валентина Іванівна чекає підтримки хіба що від близьких. Адже на свої-то копійки багато не накупиш. У свою чергу молодь про свій майбутній заслужений відпочинок думати не хоче. Ні, не думаю. А чому не думаєте? Тому що обман, немає пенсії. А я і не доживу, коли буде пенсія. А чому не доживу? З нашою екологією. 26-річна Анастасія Сандуляк впевнена, пенсіонеркою точно буде. Однак це її не тішить. Коли ти маєш не один десяток років стажу, за які держава чесно виплачує 1500 гривень, несправедливо, впевнена дівчина. Так, я працюю на офіційній роботі, але я, наприклад, думаю про те, що треба десь виїжджати за кордон, думати, де би заробити гроші, щоб відклати на ту пенсію. Тому що реально наші пенсіонери, по-моєму, зараз вмирають. Вмирають, насправді, від таких пенсій.
Проте для Анастасії і тепер життя не просте, адже повноцінно забезпечувати маленьку донечку вона не в змозі. Тим паче треба оплачувати високі тарифи на комунальні послуги та квартплату. Я маю на даний момент маленьку дитину, за якою потрібно доглядати, якій потрібно приділяти час. І працюючи ось так, з таким графіком, у мене виходить тільки 122 години. І я насправді навіть не можу отримувати мінімальну заробітну плату. І дивлячись на квартплату, яка зимою виходить 2,5 тисячі, не менше, в двохкімнатній квартирі, то це навіть не моя зарплата. Натомість сьогодні на 10 працюючих припадає близько 9 пенсіонерів, зазначають у Головному управлінні Пенсійного фонду. Згідно з внесеними змінами у пенсійне законодавство, відповідні нарахування призначаються чоловікам із 60 років, жінкам із 58. Стаж для виходу на пенсію також має бути чималим. Необхідно 35 років чоловіку і 30 років жінці мати для того, щоб в розрахунковому порядку оформити розмір пенсійного забезпечення. Також у Пенсійному фонді додають, що пенсію планують осучаснити. Так уряд пропонує з 1 жовтня 2017 року перерахувати раніше призначені пенсії з використанням показника середньої заробітної плати на рівні майже 3800 гривень. Хоча саме підвищення не буде масштабним. Хтось додатково отримає 100, а хтось 300 гривень щомісяця. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». У селі Зелений Гай Новоселицького району вкотре провели сесію, на якій знову не проголосували ні за, ні проти об'єднання в ОТГ з Новоселицею. Цього разу голосів «за» було більше, але недостатньо для того, щоб прийняти відповідне рішення. Подробиці телефоном розкаже секретар Зеленогайської сільської ради Інна Гуцул. Була сесія 16.03 вже по питанню добровільного об'єднання, і сільська рада знову не набрала потрібну кількість голосів. Справа в тому, що депутати розділилися навпіл, 50 на 50, половину за, половину проти, і не можемо дійти одної такої відповіді. Я не можу сказати ні за, ні. Це є кожного думка депутата, вони своїми виборцями на округу спілкуються. Я вам не скажу, чесно, не знаю. Така ситуація, 6 було за, троє проти, один утримався. Потрібно 8 хоча б, щоб було за або проти. Ну, більшість поки що за, але було 4 відсутніх депутата на цій сесії. Ще не знати, що буде. У Сокирянах є нові госпіталізовані з кишковими інфекціями. За даними державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, за останні два дні госпіталізовано 7 осіб з гострими кишковими інфекціями. Загалом з 27 червня до 13 липня захворіло 143 особи, з них 59 дітей, в основному жителі Сокирян. За цей період було госпіталізовано 44 хворих, з них 23 дитини. Державною установою Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України досліджено 40 проб води. За результатом лабораторних досліджень встановлено відхилення від вимог за бактеріологічними показниками у 24 пробах, за санітарно-хімічними показниками у 20 пробах та у одній пробі за вірусологічними показниками. За результатами досліджень, вода, питна вода з мережі централізованого водопостачання міста Сокиряни не відповідала гігієнічним нормативам десь близько в 50% випадків. Було виявлено і антиген ротавірусу, і індикатори фекального забруднення води. Це такі, як кишкові палички і фаги, які свідчать про забруднення води. Було засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, як в районі, так і на обласному рівні. Було прийнято рішення про часткове призупинення водопостачання населенню міста Сокиряни, оскільки переважна більшість хворих на гострі кишкові інфекції в Сокирянському районі – це мешканці міста Сокиряни. На даний час продовжується проведення профілактичних протиепідемічних заходів, проводиться дезінфекція води, інші протиепідемічні заходи. Здай кров, врятуй життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові знову закликають здавати кров. Переконують, всю, яку нещодавно збирали під час акції до Дня донора, використали за цільовим призначенням. Пан Василь – почесний донор України. За 40 років чоловік здав понад 30 літрів крові. Йому 58 років, за його спиною вже більше 60 кровоздач. Став донором крові у 18-річному віці. З того часу приходить постійно, адже впевнений, це не лише покращує його самопочуття, але й рятує комусь життя. Мені легше здавати кров, мені легше і задоволений, коли ця кров допомагає людям хворим. Тим більше, що зараз
хлопці на війні воюють, їм потрібна кров. Окрім крові, беруть окремі її компоненти – тромбоцити. Таку процедуру проводять лише за замовленням. Пан Микола на тромбоцитофорезі вже четвертий раз, адже тут рекомендують брати чоловіків, в яких більша вага та зріст. Така процедура триває менше години. Пан Микола каже, до центру сьогодні прийшов за дзвінком, бо не міг відмовити. От бачите, в даний час для дитини це більше для цього, що чиє життя. Ми зараз набираємо тромбоцити. Тромбоцити переливаються, коли є проблеми з гортуючою системою крові. В основному при гематологічних захворюваннях – це лікозі, рак крові. Донорську кров ретельно перевіряють. Спочатку первинний аналіз, далі в спеціальній лабораторії на наявність інфекційних захворювань. За статистичними даними лабораторії Центру крові, за півроку досліджено 5110 донорів крові. Близько 100 виявились інфікованими. ВІЛ, СНІД, гепатит С, гепатит Б та сифіліс. Ось з нами на такі трансфузійні інфекції ми досліджуємо абсолютно всю донорську кров області. Вся кров поступає до нас з відділень трансфузіології, проходить дослідження, і тільки після цього ми передаємо на результати аналізів на експедицію для того, щоб уже апробовані абсолютно якісні компоненти крові могли йти на переливання. Також лікарі розвіють і міф про можливе зараження інфекційними захворюваннями під час здачі чи переливання крові. Абсолютно виключено, абсолютно. По тій причині, що весь матеріал допоміжний, який використовується при заборах крові, він є одноразовим. Самому ж донору перед здачею крові потрібно ретельно підготуватись. За добу не вживати смажену та жирну їжу, за дві не палити та не пити алкоголь. У день здачі відпочити, поснідати та не планувати серйозних справ. Кров відновлюється під час кроводачі, йде стимулювання імунної системи. Тобто донори, ті, які здають активну кров, живуть на 5 років довше від всіх людей. Тому це дуже гарний спосіб і продовжити своє життя, і подарувати свою частиночку в ім'я спасіння іншої людини. Медики кажуть, в банку крові наразі її достатньо. Однак потреба залишається завжди, оскільки має обмежений термін придатності. А випадки, коли терміново потрібна донорська кров, трапляються щодня. Дуже часто в нас зараз трапляються випадки, коли люди потрапляють в ДТП. І вже від ступеня важкості ми їх піднімаємо чи в операційну, чи в відділення реанімації. І вже в певній ситуації ми вже дивимося, чи потребує вона негайного там переливання, чи вже після, чи під час операції, чи після операції. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Електронна петиція щодо встановлення підземних контейнерів для сміття у Чернівцях набрала 258 голосів. Звернення набрало популярності буквально за кілька днів. Нагадаємо, чернівчани вже не один рік скаржаться на проблеми вивозу сміття у центральній частині міста. У буферній зоні спадщини ЮНЕСКО розташовані баки, які мають неестетичний вигляд, сморить від них, відлякує туристів, переконані жителі Чернівців та чиновники. Вирішити проблему можна шляхом встановлення підземних контейнерів, зазначив в інтерв'ю нашим журналістам начальник інспекції з благоустрою Сергій Обшанський. Аби зрушити справу з місця і зареєстрували петицію. Її мають розглянути впродовж 10 робочих днів. Діти працевлаштовувалися за декілька хвилин та отримували зарплати. У парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка у Чернівцях провели четвертий щорічний національний проект «Місто професій». Юні буковинці змогли спробувати себе у понад 50 спеціальностях. У парковій зоні розгорнули імпровізоване містечко професій. Тут майже 60 локацій, робочі місця, технічні засоби та уніформа. Майже все, що потрібно, аби діти змогли відчути себе справжніми працівниками. Пропонували попрацювати рятувальниками, архітекторами, слюсарями, художниками, перукарями. Не можу визначитись із вибором професії Тетяна. Найбільше всього хоче стати поліцейським і розповідає про переваги та недоліки цієї нелегкої роботи. Кожен день працює, він напряжний, багато кому треба допомагати, він запружений роботою. А легке – це коли ти вже зробив свою роботу, ти вже знаєш, що ти можеш відпочити.
А от Едуард вже визначився із майбутньою професією. Він хоче бути рятувальником, нині навчився навіть гасити вогонь. Але вважає, аби отримати бажаний фах, цього недостатньо. Треба вчитися на пожежника, мати гарні оцінки, вміти тушити. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розмістило 6 навчальних пунктів. Діти слухали інструктаж з техніки безпеки, ознайомлювалися із робочими машинами, навчалися ліквідувати наслідки ДТП та шукати міни. Дітям дуже подобається, тому що діти деякі, можливо, вже були на такому сайті, бо місто професії це вже ж не перший раз проводиться. Але взагалі діти дуже цікаво, вони всі цікавляться, як це краще зробити, як загасити пожежу, як відрізати той кусок проволоки, кусок того. Тобто дітям дуже цікаво і вони всі з захопленням цим всім займаються. Маленька Іруся після довгих вагань все ж таки надала перевагу професії манікюрниці. Мені дуже подобається ця професія. Дівчата гарними стають. Її мама каже, вибір дався нелегким, адже доньці найбільш подобалися, так би мовити, хлопчачі професії. Фармацевта пройшли, чогось більше їй подобаються більш чоловічі професії. І слюсар, і сантехнік, і поліцейський, і служба охорони ми були. А тепер прийшли подивитися на такі більш дівчачі професії. Закрійник, манікюрщиця. У проєкті «Місто професій» зареєструвалося 300 учасників віком від 2 до 17 років. Із Буковини, Івано-Франківська, Києва і Тернополя. Діти розуміли, що за професія, і в будучому робили свій осознаний вибір. І це дуже-дуже, я думаю, буде допомагати країні, коли дитина знає, куди хоче піти, хоче працювати на країну і робити краще для країни. Нелегка праця дітей була оплачувана. Вони отримували гривники, які згодом могли обміняти на солодощі та подарунки. Альвіна Брамчук, Володимир Доруш, телеканал «Буковина». На вихідних на Вижниччині відбувся мотокрос. 40 спортсменів з 4 областей України змагалися у 8 категоріях. Незважаючи на такий нелегкий вид спорту, серед учасників були і дівчата. Та хто ж переміг, дивимось далі. На мототрасі у Берегометі лютно. Глядачів та спортсменів не злякали навіть дощ, вітер та багнюка. На змагання з'їхалися понад 40 спортсменів з Буковини, Івано-Франківська, Хмельницька та Коломиї. Традиційно на турнірі у кожного учасника по 2 заїзди. Нині спортсмени розділилися по категоріях – аматори, квадро, ветерани, жінки, MX2, Open та мотоцикли з об'ємами двигунів 50, 65, 85 см3. Це Максим Купіна. Він очолив лідерську позицію на змаганнях у категорії MX2. Хлопець справно обігнав своїх конкурентів та показав чудовий результат, незважаючи навіть на травму, яку отримав напередодні. Перемога трошки важко вдалася, тому що в мене рука переламана. Доктор, я на прошлій неділі вламав руку в рогатині на гонці. Доктор сказав 2 тижні в гіпсі ходити, я 3 дні лише відходив, готувався до ланки. Дуже важко, вдалася перемога, але я постарався. Особливо, коли на трамплінах приземлявся, дуже сильно кололо. Ну я терпів і приїхав першим. А поруч з сильними чоловіками – ніжна та тендітна Поліна Сахарієва. До речі, у категорії жінки вона подолала дистанцію першою. Спортсменка зізналася, перемогла завдяки тренеру. Він мені підказував багато чого і це дійсно допомагало, тому що на деяких участках я дуже сильно тупила, як можна так сказати, бо там він мені показав правильно, як його долати, щоб швидше було. Долати дистанцію також наважилися 10-річні вихованці гуртка з мотокросу. Цим видом спорту діти займаються лише рік, втім дорослим вже можуть скласти конкуренцію. А на завершення змагань – нагородження. Призери отримали кубки, медалі та грамоти, а солодкими подарунками почастували всіх учасників чемпіонату України з мотокросу. Діана Пожар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами прощаюсь. Бажаю вдалого початку робочого тижня. Хай він буде багатий на приємні сюрпризи та позитивні новини. Зустрінемось в ефірі.